782 золотих медаліста та 981 срібний. Саме стільки відзнак отримали випускники цьогоріч середніх закладів освіти у Харкові. Я хочу побажати, щоб ви кожний достойно пройшли свій життєвий шлях. І всі ваші мрії збувалися. Так, звісно, хтось поїде зараз в Харкова, хтось залишиться в Харкові, будете навчатися, але я впевнений, що всі ви повернетесь після навчання до Харкова. І я впевнений, що разом ми будемо відбудовувати місто-герой Харкова. Я хочу побажати вам перш за все, мирного неба. Я хочу побажати, щоб у вас в житті все склалося. І я хочу побажати нам всім якнайшвидше перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Випускний незламних. Бажання стати першою ракеткою світу, досягти успіхів в науці та навіть балотуватися в президенти. У кожного з них своя мрія та впевнений шлях у доросле життя. Я би хотіла надалі вивчати іноземні мови, можливо, стати перекладачем чи щось із цим пов'язане. Я знаю англійську мову дуже добре і трохи французьку. Нічого собі, куди підете навчатися? Вже подали документи? Ще ні. Ну, мабуть, я точно буду вступати у Харкові. У пріоритеті у мене університет Каразіна. Спеціально, аби привітати харківську молодь, до міста приїхав відомий виконавець Меловін. Перше, це була власне моя ініціатива. Я виступаю безкоштовно, тому що мені захотілося подарувати якусь можливість незламному місту, подарувати ще можливість якогось змінення цього контексту всередині в кожному з нас. Якогось не те, що суперсвята, але трошки надії на те, що музика існує, вона продовжує своє життя, значить, і також продовжується життя харків'ян і усіх нас. Мені боляче взагалі дивитися на таких Харків, але з одного ж боку боляче, з іншого боку Харків продовжує жити. І це мене дуже надихає. Я завжди в інтерв'ю називав Харків своїм другим домом. Я тут дуже часто був, і я жив тут півроку, коли був ковід. І для мене він рідний. Улюблений Самлакіт Ход, улюблена Наукова, і всі прогулянки. Це все згадую, і мені так всередині дуже трепетно. І звичайно, що хвилюючий, це хвилюючий момент взагалі їхати до Харкова. По-перше, є відчуття нерозуміння, можливо, контексту людей, що вони зараз відчувають. Ти тільки спостерігаєш це по відео, ти їх репостиш, ти репостиш ці збори, ти допомагаєш. Ми коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, то, по суті, перше наше місто. Шановні мої улюблені харків'яни, я усім серцем з вами. Я поруч, я тут. Навіть якщо я живу в Києві, це не означає, що я не можу просто взяти, вирватися до вас і приїхати вас підтримати. Ви незламні, залишаєтесь незламними. Я вас обожнюю. З любов'ю, ваш Меловін. Харків, ти мої вітрила. Саме з такими словами співак вийшов на сцену. І саме під його пісні було найбільше тегів вальсу випускників незламного Харкова. Анастасія Почерніна, Родіон Рубін, Катерина Вороніна, Вісті.